Повсюди шукав покою, тільки в одному місці я його знайшов, в кутку з книгою, говорив відомий письменник Умберто Еко. Літературознавці зазначають, людей, які читають книги, з кожним роком стає все більше і більше. Що ж, сьогодні ми розкажемо про книголюбів з Дніпра та їх історії. Катерина любить читати з глибокого дитинства. Згадує, коли була маленькою, мама постійно читала їй вголос. А вже у дорослому віці Катя стала справжнім книголюбом. Вона навіть має вдома власну бібліотеку. І це попри те, що більшість своїх книг вона віддає в різні кав'ярні Дніпра, щоб люди також мали змогу насолодитися читанням. На моє глибоке переконання, книги мають бути живими, вони мають жити, вони мають дихати. Вони не мають бути, так би мовити, просто речами, на яких збирається пил. Тобто, якщо я прочитала одну книгу один чи два рази, і вона в мене просто стоїть в моїй старій шафі для книг, на що вона там стоїть? Просто, щоб я на неї дивилася і згадувала, як я її читала, як мені було приємно? Ні, це так не працює. Має бути оцей обмін. Обмін емоціями, обмін думками і в тому числі обмін книгами. Працівники бібліотеки ж запевняють, усупереч появі електронних книг, більшість людей надають перевагу саме друкованим виданням. Адже, на думку літературознавців, під час читання в електронному вигляді сприйняття книги змінюється. Справжні книголюби люблять читати, тримаючи в руках друковану книгу та перегортаючи її сторінки. Останнім часом це нам читачі можуть щось запропонувати, вони в нас дуже активні в соціальних мережах. І там викладають найрізнобарніші списки літератури. І вони приходять, нас, звісно, це радує, до бібліотеки в пошуках цієї літератури. Вони не шукають в мережі її, а приходять до нас. Ми запитали у пересічних дніпрян, що вони люблять читати та як книги впливають на їх життя та свідомість. Знаешь и видишь что-то, чего не знал раньше. Кроме того, умение увидеть себя в той ситуации, то есть как бы ты поступил, что бы интересно тебе было дальше. И самое важное из всего этого, что эти знания я могу передать вот своим внукам. Я вважаю, що це майбутнє, хоча книги, вони описують якесь, мабуть, минуле життя, але я вважаю, що це моє майбутнє, тому що все, що я читаю, я все приміняю у майбутньому. Тобто вони посилюють мій внутрішній світ. Розвивається і мислення, и память, и все остальное. Обязательно дети должны читать. Без книг жизни нету. Телевизор – это одно, а книги – это другое. Действительно, меня это наполняет и учит чему-то новому. Естественно, особенно психология, особенно психологическая литература. Справляться с какими-то своими внутренними моментами, естественно, и становиться лучше. Бібліотекарі зізнаються, попри те, що з розвитком комп'ютерних технологій люди можуть читати будь-де та будь-як, за останні 5 років дніпряни все ж більше стали заходити до бібліотеки. Тетяна Ісак, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».